За повідомленнями синоптиків, в Україні 2 серпня температура вночі 13-18, на півдні до 22, у день 25-32, переважно без опадів. На Прикарпатті та Закарпатті місцями короткочасний дощ та гроза, вітер північно-західний та північний 3-10 метрів за секунду. По Київщині вночі плюс 20-14 градусів, температура у день 23-28, місцями короткочасний дощ. У Києві уночі плюс 20-18, у день плюс 26-27, без опадів.